Найпопулярніший засіб проти комарів спіралі. Їх потрібно підпалити, і дим відганятиме комах. На дачі, якби ну прям якщо свозлінівоста, то немного допомагає. Ну от ти його зажоха на собі димить, сильно голова не болить і комаровніту. Поджигаєш, ставиш під стол і дихаєш на природі отлично. Та вдихати цей дим небезпечно, застерігають лікарі. Виділяється велика кількість важких металів, велика кількість сполук з важких металів, той же альдігід і надмірна кількість в деяких речовинах є О3, Дуже потужний окислювач. У США та Південній Кореї продаж таких засобів заборонений, адже їх використання може призвести до тяжких наслідків. Утворюються Клітини, які потім можуть дати розвиток раку шкіри, раку слізових оболонок, рак гортані, рак трахеї, рак легень. Ну саме більше чого ми боїмося, це онкології, тому що це дуже важке захворювання, яке важко лікується, яке важко здолати. Замінити спіралі можна безпечними спреями або мазями, які захищають від комарів на Маріупольському ринку. Популярні ось такі репеленти, каже продавчиня Лариса. В покупают вот этот. Потому что его можно на природе брызгать на одежду. и он действует 8 часов. Можно на тело брызгать детям от трьох лет. Ще одна важлива особливість таких засобів захисту кожен із них має відповідний термін дії. Тому і на це необхідно звертати увагу. Валентина Чурікова, Владислав Паливода, інформаційна програма Дзеркало.